Привіт, Україна! Сьогодні відвантажуємо двигун клієнту. Відео, перша частина, це буде для В'ячеслава Валерійовича. Більш детальний такий огляд нюансів, які треба буде показати людині. А друга частина вже буде уточнення, що залишилося з запчастин на продаж. Контактний телефон буде вказано в описі під даним відео. В'ячеслав Валерійович забере у нас двигуна першої комплекції для встановлення на UMZ-6. Які нюанси, В'ячеслав Валерійович? Дивіться, переднє кріплення під передню балочку, оцю ось вони у нас, наші саморобні кріплення, кріпляться на 4 болтах, ми все знімемо, все покладемо в мішок зіпу до даного двигуна. Тут, виходить, так не видно, бо шланги йдуть на масляний радіатор з тої сторони, я думаю, покажу, буде краще. Все нормально, якби зробили з першого разу і пощастило, все якби підійшло класно. Так, по отвору цьому, по вікну, яке треба буде вам вирізати в лонжероні для під'єднання штуцера з масляного радіатору. Які заміри зараз зроблю? Зроблю заміри вперти отак рулетку від краю чи початку лонжерона. Ось сюди. Мимо болта, ось так уперся, і починається це все діло на 40 сантиметрах, як бачите, вікно оце, пропил цього вікна, ось 40 сантиметрів, і пішло, бачите, на 47 сантиметрах завершилося. Глибина найглибша, ямка, 3 сантиметри в глибину. Майже 3 сантиметри. Це дасть відкручувати і закручувати штуцер радіатора, коли лонжерон буде на місці стояти, щоб було зручно. Так, фільтр грубої чистки палива у нас закріплений на ось цій плиті перехідний на 2 болтика. Ми його ж, скоріше за все, знімемо, а ви потім, якщо що, встановите. Тут він буде встановлений. А тонкої чистки палива ми перенесемо на своє штатне місце, на ту сторону. Побачите потім. Так, подача масла ВНШ-32. Тут в коліні пружинка стоїть, щоб не зжимало патрубок. Пішла труба, шланга і заводська трубка, яка опиляна по довжині, щоб провести його ось цим місцем сюди, якби на подачу на ВНШ-32. З ВНШ-32 ось йде рукав високого тиску на розподільник. Зараз теж покажу. Масло з двигуна зливати не будемо. Зіллємо з воздухана. Воздухан буде пустий, бо двигун же ж буде на бочку лежати, щоб не витікало з воздухана мастило, ніде там нічого не протекло. Так, десятка. Десятка у нас виходить, ось тут буде у вас вихід на рульову. На рульову, на дозатор, що у вас там, я не знаю. І подача знизу йде, зараз покажу її. Вона і залишиться. Подивимося, скоріше за все, або знімемо, або ні, подивимося, щоб її не обламало трубку, будемо бачити. Так, верхушка у нас йде, ось така розтяжка, вона і залишиться на двигуну, яка держа гідробакон. Отой болтичок, він гідробак держа, щоб не тіліпало його. Оце таке нюансик, якби. Так, це є. Зараз з цієї сторони ось видно краще оце кріплення. Ось воно нічого не тріснуло, таке саме аналогічне, як і тут, так і там. Все чотенько, на 4 болтичках тримається, все класно. Так, стартер, це все зрозуміло. Гідробак, маленький бачочок на рульове. Іде в комплекті, сюди ми поставимо цей заводський фільтр, цей авіаційний, знімемо. Поставимо сюди ж заводський стандартний, який повинен стояти. Так, це все тут зрозуміло, ясно, понятно. Так, тяга газова. Тяга газова. Іде, виходить, тут от два таких плечових рычага. Ось один із них кріпиться на один болт, на длинний болт, на верхню кришку. Там от лючок є, проміжутка лючок от є, знаєте. І от там болтик у нас. Він прикручений, длинний болт стоїть і прикручений цей плечовий рычаг. Я думаю, ми акумулятор як знімемо, тоді покажу ще. Так, уточнення по газовій тягі. Ось тут вона стоїть, як я й казав, на цьому болтику. Там контргайка стоїть, якби нічого складного. Тут нічого віддавати, якби самим. Там довший болтик треба поставити і зробити. І шланга, яка йде
9-ша на подачу. Оце так воно все тут іде. Ну, нормально, все проходить, якби без питань. Ось, і ще один нюанс, який забув. Ось тут газовий цей второй, ну, второе плече, оце, що приварено. Тут ми його звідси відріжемо, але вам треба буде приварити, ну, до лонжерона, до кріплення, виходить, кабіни, це газ. І тягу оцю газову, де вона там валяється. Ось, і тягу оцю газову, ми вигинали її, щоб мимо рульової там йшла, щоб все було порядочок, ми теж знімаємо, даємо в комплекті. Все вкинемо, там прив'яжемо, все покажемо, якщо йде. Понял? Ну, так зараз на заглушеному даже сразу чуть не. Нехай заводить трошки ниже, щоб. Так він трошки ниже зараз піде. Нейтралку дасть, воно покотиться. Чи покотиться там, чи щось. А ну, этот, ну, включиш рычаг, бо він вибив. Включений. Ну, чуть-чуть вниз, ну, давай так, потихонечку. Оп, ще. О. Все, телепа. Все, зараз одійде. Ну, заводь. Так, на окрізі, нас щось кудись ставити. Та що, зараз чуть вище, чуть ниже одійде по-любому. Тихо, на валу там. Да. Вон, отходиш? Так. Так, назад. Оп. Так. Так. Провірим вес, давай. Що воно тут? Держиш багато чи ні? Ну так. Завантаження завершено. Значить, ну це ми прийдемо зараз на делівері і вже там тоді доупакуємо. Повністю його, значить, в мішку тут лежать це все. Там подріб'язку, кронштейни, болти, там гайки, все, що знімалося, все, що треба. Вихлопну окремо прив'яжемо теж там до двигуна потім. І ось так приблизно буде двигун. Ну, це ремені, це ми вже прив'язали, щоб він нікуди не дівся з піддону. А там на делівері, може, у них там є все ті, ну, стяжки, може, є. Та, ну, коротше, розберемося зараз на місці, приїдемо, подивимося, що вони там нам заспівають. Ось, що ми ще? Ага, ще, значить, у нас іншому клієнту гідробак запакували, теж відправимо. Ну то не через делівері. Значить, по запчастинах у нас, кому цікаво, що у нас залишається. Значить, сонячна шестерня ще є в ідеальному стані, запасна лежала. Зубки не виламані, нічого. Кулачок оцей передка, ну, чи лівий, чи правий, чи вони без різниці, не знаю, не задавався цим питанням. Якби ось є, не варений, не наче, якби ціленький, все. Бак, оцей ящик, точніше, вирішили таки продавати. Значить, розміри його. Йор, дай рулетку візьми, помірять ящик. Зараз Юрка скаже. Значить, передок, лонжерони, вісь гайдання, ця, колеса, диски. Що там? 35. Шириною, так? Да? На 20. Глибиною. І висота? 50. 35 на 20, на 50, так? Да? На 20. Ну, 35 на 20 і на 50. Оце, ну, 35, таке. 20, 20. Ну, Юр, 20 це ще. Ну, ну, коротше, отакі розміри. Ну, товщина 4 чи 5. Ну, 4 як мінімум, вроді, так? Да? 4, наверное. Да. 4. Приварений, ну, нормально під заводські. Ну, ні, ну, кріплення, понятно, щоб не відпало. Оце такий ящик теж продаємо. Інструментальний не продаємо. Кріплення гідробаку UMZ продається. Сам коробок UMZ, ну, задній міст мається на увазі. Кому потрібно, можливо, ричаги гідравлічні оці місці з валом, ну, мало що, кому потрібно. Так, також є, ну, в наявності можна продати тахометр з тросиком і з приводом, кому потрібно. Так, що у нас тут? Ну, кабіна. Кабіна поки що продається ціляком. Задні колеса з дисками або без дисків, з камерою, без камери. Коротше, як і казав, значить, якщо хочете, там диск плюс камера, шина, ну, так просто не будемо знімати. Кому, якщо потрібно, зібране колесо, може, на запаску. Чи може ще хто доїжджати буде, якби протектора тут більш-менш, ну, на півпальця, міліметрів 8-9 ще є, але вона порепана. Якби стоять ось манжети. Раз, два. Два манжета тут стоїть. Ну, тобто це таке, знаєте, по стоку, по скоку. Рульова колонка
без рульової, без гура, бо гур вже проданий. Так, по задній частині тут навіски вже нічого цього немає, все це продано. Кріплення під циліндр можна продати, якщо кому потрібно. Так, циліндр, трубки, шланги ми заставляємо собі. Це колесо з цієї сторони, ось такий вигляд диск має. Він, ну, рівненький. Тут підсилення, виходить, круглим прутом було, не ми робили, але зроблено нормально. В принципі, кромку цю зовнішню нормально зробили, все рівненько, нормально працює. Так, по кабіні, ось що казав, можна подумати, в принципі, в зборі панель окремо від кабіни, або кабіну разом з панелью. Кабіна йде з сидіннями, з обшивками. Ну, це ручник, там газ ручний, ніхто знімати цього не буде. Місці з баком паливним, ніхто винімати його не буде. Іде по стоку, іде з дзеркалами заднього виду, вентилятором, склоочисником. І що там ще? Ну, люк я показував в минулому відео, якби з двома дверми, що якби все нормально, закривається. І ось так, ось так, що ще хотів сказати, ще є у нас скло лобове на велику кабіну UMZ. І два скла жигульовські задні. Да, задні ж там? А? Два задніх. Да. Два задніх скла ще є в продажі. Ну, фотки, кому, хто кого зацікавить, фотки скину окремо там, чи на Viber, чи ще кудись, якби, кого зацікавлять саме це скло там, ну чи може ще щось цікаве буде, якісь питання, детальніші фото, там це і зробимо без питань, якби скажете. По колесу, це ліве колесо, получається, підожди, а що у нас, ліве без манжетів, чи що? А ну. Ага, прикинь, Юра, ліве, получається, без манжетів. Ну, от, ось. Ну, не нове, ну, цей, якщо що, все на запаску, в принципі, огонь. А я щось думав, що у нас на двох колесах манжети. Ну, виходить, так, да, ліве без манжетів взагалі. Ну, мається тріщини, якби, так, і протектор тут чуть більше, ось дивіться. Пальчик, якби, тому ліве, якщо що, можна на запаску, кому треба. Камера нова стоїть всередині, точно, що там, ну, як, понятно, їм по 2-3 года вже, бо... Ми міняли старі камери. Але, ну, суть-то не в тому. Бач, все хороше. Чи, блін, я її не дивився. Ну, то таке. Все деталі. Ага, і капот. О, капот. Капот іде зараз в комплектації. Получається, ось такий, як ви бачите, з фарами. З усім без нижньої решітки. Нижню решітку купили. Отакий іде капот. Ну, якби крашений, не царапаний, нічого. Нормально, можна ставити і прямо на трактор зразу і вперед. Радіатор... Водяний на автосолі працював МТЗ, це МТЗовський. Бачок нижній залізний, верхній пластиковий. Серцевина, по-моєму, чи алюмінієва, чи ще якась. Ну, коротше, детальніше теж глянемо. Алюмінієва? Глянемо, коротше. І радіатор масляний UMZ. І неначе так, да? Неначе все. Зараз ми це тут діло більш-менш поприбираємо вже за кадром, неначе і все. Ось такі у нас ще запчастини, контактний телефон буде в описі. До побачення.